Там є дата написана. Року Божого. 1778 року. Дуже є храм Миколая, але літнього. Улітку є перенесення мощів Святого Миколая, і це є храм Святого Миколая. Деякі ікони вже залишили, переважно ікони покарені. В час комуністичної тої навалини та ігри нові церкви служили просто складно. І в них влізав хто хотів, дещо залишили ті ікони старовинні ще. Маленько можна побачити зірки на небі. Знаєте, як називається небо? Стиля. Давно казали небо. Що це тут залишило своє ще дуже добре вбрілі, це царські вбрілі. І ті самі ікони. Таких тепер напису нових ікон, ви того не побачите. Люди, які малювали ці ікони, писали, малювали нас, кажуть. Вкладали в ту ікону не то, що тепер, заробити гроші і забути. Тоді іменно вкладали дух, душу, щоб та ікона, можливо, вона не є така, як тепер роблять живелиця, але вона була справді з духом. Я відкрив вам навіть царські двері, там той предстіл, можна навіть його зняти. Плита, тобто камінь, частина та ця вглубила в землю, тобто основа хвала тепла, камінь. Тобто на камні робили таку плиту з дошки і на місце жило. Я казав вам щодо втручання влади. От, наприклад, от, ми можемо не починати будь-що робити, але то зразу починається, подаківці. Звідки ви кошти взяли? Так люди добрі, так кажуть, незалежно звідки, нам дали їх. Як ото далі має бути, звідки ті кошти ви взяли, має бути документ, вже влада, значить, не з нами, вже, значить, ми не можемо робити. Пожарні, опять же, приходять, то треба, сьо треба. Виходить так, що нам кошти треба не на реставрацію витрачати, а іменно на ті їхні всякі видумки. Тепер, щоб ввести електрику, наприклад, у храмі, треба 19 тисяч оплатити їм. За що? Взагалі, я питаю, за що то оплатити? Є документ, що треба оплатити. Все. Самі кошториси, щоб зробити, треба було заплатити 11 тисяч. За що? Кошториси не дійсні були вже через рік. А їм треба було кошториси. Нам дайте кошторис, так ми вам виділимо ліс. Ліс виділили, добре, ніяких проблем. Але проблеми ця почали, як тут ліс забрати. Ліс виділили у ліс. Де можете це дерево рубати, можете це дерево рубати. Так його ж треба зрубати. Його ж треба обчистити, його ж треба вивезти з лісу, його треба на пілораму привезти. Вони сталися іменно все греко-католицьке. Вони аж випити з тієї там церкви їхня, приходять туди дзвонити. Ну, але деякі католикам дзвонити не дозволяють.